кондитерський мішечок, цукрова глазур, заготовка з медового тіста та фантазія. Усе, що потрібно для створення солодкого подарунка. В Ужгороді організували майстер-клас із розпису різдвяних пряників зірок у скансені. Отак затисла і пальчиками зверху. Ось так от. Тут собі попробувала. Не бійся натискати. О, попробувала. Пішло. Так же само в тебе. Просто. О, супер. Юні учасники заходу у захваті від процесу. Ось ці дівчатка-сестрички, до прикладу, розписують пряники вперше. Готують татові на фронт солодкий сюрприз. Для цього обрали символічно патріотичні кольори. Хочу, щоб цей пряник змогли довести до мого тата. І я вибрала саме жовтий і синій колір, тому що це колір прапора. А мені це важливо, як на мене. Це було б дуже гарно. Мій тато зараз служить в армії. Захищає Україну. Хочу, щоб це був йому подарунок від мене. Бо я хотіла його відправити моєму тату, який зараз служить в армії. Це прапор України, і це, думаю, що буде гарно і трохи патріотично. Я відчуваю, що ніби я кондитер справжній. Це ніби зірка, яка запалилась, коли Ісус народився над вертепом. Різдвяні зірочки, пряники розписували під пильним керівництвом кондитерки Любов Керецман. Варто додати, жінка двічі рекордсменка України. Минулоріч стала авторкою найдовшого в країні кіфлика, а нещодавно побила національний рекорд, виготовивши та зібравши на одній локації 248 унікальних пряників різдвяних зірок. Тож має чим поділитися, а ще й з високою метою. Із елементами української орнаментів. Для того, щоб виховувати покоління із нашими традиціями, заодно під час майстер-класу я постараюсь розказувати, доносити, знайомити діток із тим і значенням цієї різдвяної зірки. Надії того, що наші воїни, наші захисники повернуться живими з перемогою, і що за те, що вони борються, це буде мати життя. Якраз наші території, наша культура, наша ідентифікація як нації із повністю всіми пращурівськими оберегами і їхніми настановами. Розписані медові пряники можна з'їсти, забрати додому, подарувати рідним, а ще за бажанням намалювати різдвяну зірку для наших захисників, підписати листівку із побажанням, які передадуть через волонтерів на передову.